Так, включаємо. Вітаємо усіх на нашому каналі. Сьогодні хочемо вам розповісти, що ще лишилося 2 тижні до моєї операції. Що ми знаємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день я розмовляла ще з одним нейрохірургом, і він сказав, що так, треба оперувати. Він мені розповів, як буде відбуватися операція, які можуть бути ускладнення. Ну, я, звичайно, погоджуюсь на операцію. І він мене трошки заспокоїв, бо мені, якщо чесно, страшно оперуватися. А ти що скажеш на рахунок тієї ситуації? Ну, я думаю так. Це все, звісно, дуже сумно. Ліпше, якби ти була здорова, і ми цього не знайшли. Але добре, що знайшли, і можемо щось вчасно полікувати. Тому що ні один з нейрохірургів не сказав, що можна не оперувати. Що нейрохірург в Україні, що нейрохірурги тут, всі, кому я показував, і всі, кому ти показувала, сказали, що то є до операції. Добре, що ні один з них не сказав, що це не можна зробити. Всі сказали, що то доброякісне, і що локалізація важка. Але доступи до неї є, такі операції робляться, зробити то можна і треба робити. Ну і то, що сказали нейрохірурги всі в один голос, що так лишити, нічого не робити не можна, тому що якщо нічого не робити, воно неминуче буде збільшуватися. Появляться симптоми, від того можна померти, а буде більше, буде важче зробити. Одним словом, операція, звичайно, має ризики, голова є голова, але раз немає виходу, то треба зробити і далі жити. Тому що і так спокою воно не дасть. Маю велику надію, що вдасться видалити її повністю. Бо бувають ще випадки, коли не можна видалити повністю. Я тільки надіюся на те, що ми виявили ще відносно вчасно, що воно ще не настільки велике, хоч воно велике. Та, до речі, 3,5 сантиметри по найбільшому розміру. Я думала, що менше, але казали, ну, що... Ну, який це вже. І що вдасться видалити повністю. І вже до того не вертатися. Звичайно, не уявляю і не хочу навіть про це думати зараз, що би було, якби пішли ускладнення. Ну, то не від нас, але. Ну, так. Ну, побачимо. Котик чорний. І що? Чого він ходить тут сам? Де? А вон пішов собі. Та хай собі ходить. Ні, ну, рідко коли бачиш. Я не вірю в чорного кота. Ні, рідко коли бачиш самотніх котів. Котів? Ну. Так. Ну, то й що? Ну що, надіюсь, ми ще поїдемо на Тенерифе. Ні, тут коли ми, куди ми планували? На Ібіцу. Трохи нам то плани хочу попсути наші. Ну ми не дамося, правда? Ну ми не дамося. Я буду мужня
переносити операцію. Буду вам все знімати, якщо зможу. Ну, по крайній мірі, до операції точно буду все знімати. А після операції то вже побачу, кому я буду стані. То ти прийдеш, будеш мене знімати, щоб потім показати, як я виглядала, добре? Якщо я зможу побачити, мається на увазі, що зрозумію, хто там буде. Але не будемо. Якщо ти зрозумієш. Ну, мається на увазі, що мені не пошкодять ніякі нерви такі, що вплинуть взагалі на моє нормальне мислення. Ні, ну тут так. Тут або якийсь там набряк, щось таке, і, коротше, можна померти, так сказав нейрохірург, в тому числі. Так. Або можна пошкодити нерв, який там є рядом, лицевий. Лицевий нерв. Ну і там, як тобі сказати, можна пошкодити зоровий ще нерв теж. А так, щоб ти там стала якась несповна розуму, то навряд чи. Ну так, але перекривлене лице може бути? Може бути. Ну, власне. То може бути. Ну, що зробиш? Не будемо про дурне думати, про погане. Але того не повинно статися, враховуючи, що ми звернулися до дуже досвідченого нейрохірурга. Нейрохірурга, одного з найкращих в Польщі. Так що має бути все добре. Добре, я настроєний на те, що все буде добре. Я теж. Підеш як на апендицит і все. Так. Ну апендицити теж ж різні бувають. Ну ясно. Тебе апендицит мала. Ну все добре. Заснула, проснулася, я сказав, все нормально. Так. Добре, будемо закінчувати, бо вітер може нічого я не чую. Ну і так приблизно має відбуватися і цього разу. До зустрічі в нових відео.